Торішній досвід проходження зимового періоду із масовими відключеннями електроенергії стимулював енергопостачальну компанію подбати про ефективне господарювання цього року. Із загальної кількості споживачів майже 70% – це побутове населення, яке в місяць потребує близько 80 мільйонів кіловат. Водночас бізнес у жовтні використав 55 мільйонів кіловат електроенергії. Утім, попри оптимістичні реалії сьогодення, підприємці мають бути готовими до можливих блекаутів і вже нині навчитися ефективно споживати електроенергію. Особливо це питання актуальне у контексті підняття ціни для комерційних клієнтів. Ми йдемо в зимній період і розуміємо, що електроенергія є дорожчою, і тому, відповідно, і тут ще плюс іде питання закупівлі імпортованої електроенергії, і зрозуміло, чому на рівні держави піднімається питання підняття там граничних цін на саму закупівельну електроенергію. І вже розуміємо, що якщо прийме рішення таким регулятором, то, можливо, ріст ціни буде, максимально прорахований 4%. Наразі в області близько 16 тисяч так званих малих підприємців і майже 1500 великих споживачів. Усі вони поділяються на дві групи – А і Б, кожна з яких, відповідно, має свій тариф на споживання і облікові прилади. Так, комерція, яка належить до другої групи, сплачує за єдиним тарифом, незалежно від робочого графіку. А перша група – це осучаснені лічильники, обладнані програмним забезпеченням, модемом із функцією щогодинного обліку кількості спожитої електроенергії. Такі гаджети дозволяють виробництву ефективно використовувати робочі години і планувати свій графік із урахуванням варіацій добової ціни. Загальна вартість електроенергії там 5 гривень там, чи 6 гривень. Але коли він перейде на групу А, він буде розраховуватися погодинно. І там електроенергія в кожні години різна. Певні години дешевша, пікові години дорожча. Підприємство може поміняти режим роботи свій. Якщо це певний завод, і ти можеш змістити своє споживання на нічні години, уйти від піка, це тобі великий бонус. Тобто ти зможеш економити на цій електроенергії, бо будеш її споживати в ті дешеві години, плюс в тебе є сонце на денні години, ти будеш споживати свою електроенергію, і будеш платити за певну частинку, яку будеш брати з мережі вже в інші години. Тобто це такий досить складний механізм, але його можливо прорахувати спільно з постачальником. Ще одним ефективним рішенням є розміщення генеруючих установок на своїх підприємствах. Утім, така опція можлива для споживачів групи А. Маючи сонячні батареї і лічильники погодинного обліку, підприємці можуть зекономити до 200 тисяч гривень на місяць. Звісно, якщо дозволяє специфіка виробництва. Супермаркети, наприклад, досить багато супермаркетів, якщо брати Ужгород, є супермаркет, в них є великі площі на дахах будівель, у них є, грубо говоря, в них рівномірний графік споживання. Тобто вони поставлять чи там електроустановку певної потужності на даху свого приміщення, вони мають можливість генерувати там і споживати зразу ту електроенергію, заощаджуючи, не беручи цю електроенергію з мережі. Але за рахунок того, що він буде генерувати в певні години і буде споживати цю свою електроенергію, він має можливість економити. Але це йому треба прорахувати. Тому йому необхідно звернутися до постачальника, який зробить йому цей розрахунок. Такі генерації має і Мукачівський точприлад. Завод виготовляє кабельну продукцію на давальницькій сировині і потребує постійного електроживлення для свого виробництва. За місяць у середньому споживають до 500 000 кіловат. Кілька років тому встановили сонячні панелі на даху і на навколишній території. У літній період часу повністю себе забезпечують електрикою і мають невикористаний надлишок. Для того, щоб десь споживання здешевити і мати свою електроенергію, ми маємо дві сонячні електростанції. Одна на дахах, одна у нас на нашій ділянці. Маємо площі певні. Це встановлена потужність 144 кВт і 226 кВт. Питання в тому, що десь у нас певні періоди виникають надлишки цієї згенерованої електроенергії. Це зазвичай до 90% вихідні дні, але буває і в робочі. 25-30 тисяч кВт-годин – це в літні місяці у нас є надлишки, котрі ми би мали намір реалізувати. В області налічують майже 5 тисяч приватних сонячних електростанцій, левова частка яких знаходиться на приватних обійстях.
Водночас бізнес, який постійно шукає варіанти, як заощадити кошти, тепер матиме можливість не лише покривати власне споживання, а й продавати генерацію. На законодавчому рівні врегульовано викуп електроенергії у комерційних структур, які володіють генеруючими станціями. На сьогодні є можливість здійснення викупу цього надлишку споживання електроенергії. Тобто вони можуть заключити із нами договір на викуп цієї електроенергії, і ми відповідно у ці години, де є надлишок, будемо здійснювати на них купівлю цієї електроенергії по ринковим цінам, які складаються сьогодні на ринку. Тобто це є можливість для бізнесу не тільки зекономити своє споживання своїм виробництвом, і плюс ще повернути собі вартість електроенергії трохи у ці години, де є надлишок. Чопське товариство «Бліцарт Продукціон», яке спеціалізується на виготовленні лиж, торішньої зими вклало величезні суми у дизельні генератори. Це радше був вимушений крок, аніж економічно вигідний маневр, каже директор Максим Костур. Щомісячно виробництво потребує близько 300 тисяч кіловат електрики. І аби підприємство не стало, шукали альтернативні варіанти живлення. Разом із тим, із появою привабливої пропозиції викупу надлишкової генерації, підприємство стане ще ближчим до встановлення сонячних електростанцій. В принципі, дизель-генератор – це є економічний мінус, а не плюс. Це є резервний метод отримання електроенергії. Ну і енергозберігаючі технології, їх ніхто не відміняв, їх треба запроваджувати, більш заощадливим бути. Так, ми стоїмо на порозі інвестування в сонячну електростанцію потужністю 540 кВт. І то, що сьогодні ми почули, бути активним споживачем, тобто на суботу, неділю нам ця вироблена електроенергія не потрібна, і ми би з задоволенням її продавали, може навіть з дисконтом, а не цим. Тобто це теж є позитивний момент, який ми зараз будемо опрацьовувати. Цьогоріч в українських підприємців також з'явиться можливість купувати електрику з-за кордону. Наразі Україна імпортує електроенергію зі Словаччини та Румунії. Звісно, ціна вища за вітчизняну, але в розрізі цінності живлення іноді бізнес готовий жертвувати прибутками, натомість отримуючи безперебійне постачання електрики. Якщо ми кажемо про те, що генератор не справляється, ви маєте велику потужність, вам необхідно закривати питання отримання електроенергії не лише з генератора, а ще додаткової, або генератора немає, то цінність електроенергії помірюється не в ціні, а в тому, що вона є. Якщо її немає, звісно, ніяка ціна вам не допоможе. Але якщо брати, наприклад, розуміння ціни електроенергії імпортної і української, або ціни електроенергії з генератора, то фактично, мабуть, імпортна буде дорожча, якщо брати фінансову складову, але вона може бути як додатковим, додатковим фактором для того, щоб компанія працювала стабільно. Для того, щоб стати користувачем імпортної електрики, компанія має мати окрему лінію і лічильник погодинного обліку АСКОЇ. Ще одна обов'язкова вимога – співвідношення спожитої електроенергії. Споживач буде брати електроенергію імпортну лише тоді, коли буде 50% від споживання в годині. Якщо менше, то він вже не має можливості отримувати імпортну електроенергію. Єдина така ремарка дуже важлива – це те, що на сьогодні це все проекти. Точної ціни за кіловат імпортної електрики наразі невідомо, адже вона залежить від пікових годин споживання і генерації. Але в середньому вартість закордонної електрики удвічі більша від української. Ціна в Україні варіюється від прайскепу. Це граничні ціни. Ці граничні ціни, вони фактично можуть бути змінені вже завтра. То я вам так приблизно скажу. Наприклад, зараз ціна 4 гривні в Україні, в Європі вона 130 євро, але ціна електроенергії в імпорті може бути навіть і 290 євро в окремих годинах. Коли нам в Україні буде необхідна електроенергія заводити імпортну, вона може бути саме пікового навантаження. Це навантаження з 7 години до 21. І тому в цей період вона може бути дуже дорога. Постачальники запевняють, у разі чергових масованих обстрілів використають усі можливі ресурси, аби Україна мала струм. Утім, наголошують, готуватися треба до різних сценаріїв. Саме тому бізнесу вже зараз рекомендовано звернутися до своєї постачальної компанії і прорахувати ймовірні затрати на найближчий період.
Можливо, достатньо змінити графік роботи, придбати альтернативні джерела енергії чи задуматися про імпортовану електрику. У будь-якому разі виробничі площі потрібно максимально зберегти, адже це не лише клієнт енергопостачальної компанії, це також роботодавець і платник податків.